Отже, на цей момент вже можна впевнено сказати, що бліцкриг, який планував і який хотів Володимир Путін, він накрився мідним тазиком, тому що Збройні Сили України, прикордонники, Національна гвардія України, вони дають неймовірно сильний спротив. Ми чіпляємося за кожен сантиметр землі. Ситуація складна, ви це розумієте, ми це розуміємо. У нас є втрати, є тимчасово втрачені території. Було б дивно, якщо б їх не було при такій кількості російських військ. Але ситуація абсолютно контрольована. Якщо ви слідкуєте за новинами, ви бачите, що Збройні сили не просто вчіпляються за свою землю, а вкладають в неї своїх супротивників, вкладають в неї війська Російської Федерації. Нам потрібно протриматись декілька днів, ситуація стабілізується, це вже зрозуміло, ми їх зупинимо. Питання лише на якому рубежі, де саме це буде відбуватися. Але зараз українське суспільство, українська нація демонструє свої найкращі якості. І я пишаюся тим, що я українець саме тут, саме зараз, саме в цю хвилину. Мені нескінченно приємно розуміти, що зараз на схід, в інші місцини, де атакує російська армія, до наших військових частин, до своїх підрозділів, до своїх бригад стікаються люди, що відвоювали вже, стікаються без команди, стікаються без особливих запрошень, тому що розуміють, що їхнє місце там, тому що бачать і відчувають цей запах ворожої крові. Тому тримаємо стрій, ми спокійні. Спочатку ми зупинимо ворога, потім ми звільнимо ті території, що він захапав, а після цього ми звільнимо Придністров'я, Білорусь, а потім Російську Федерацію. Слава Україні!